Якби у 1938 році хтось стверджував, що в його нагрудній кишені є фотоапарат, його, напевно, вважали б несповна розуму брехуном. Однак ні Енді Воргола, ні представників британського королівського дому такими б точно не назвали. Просто вони були власниками винаходу Вальтера Цапа, найменшої у світі фотокамери Мінокс. Цей 125-грамовий пристрій, розміром всього із дві сірникові коробки, став абсолютною світовою інновацією у фототехніці та в практичному дизайні. Невід'ємний атрибут шпигунських фільмів того часу був винайдений і виготовлений у Латвії. У Ризі на заводі ВЕВ створили 17 тисяч таких фотокамер. І кожна з них коштувала 2 місячні зарплати освіченої людини. У вирі Другої світової війни виробництво перенесли до Німеччини, де досі існує вулиця, названа на честь Вальтера Цапа, винахідника Мінокс.